На Дніпропетровщині від отруєння грибами померла пенсіонерка. Сталося це в Криничанському районі. У лікарні жінка пробула 2 дні, але, за словами медиків, звернулася занадто пізно. Подробиці смертельного отруєння в сюжеті Оксани Багрій. Невеличке село Барвінок у Криничанському районі сколихнула новина. Від отруєння грибами тут померла 70-річна Антоніна Бондаренко. Ось у цьому будинку жила Антоніна Павлівна. Місцеві кажуть, жінка з'їла гриби, які назбирала у себе біля будинку. На наступний день їй стало погано, а померла вона в реанімації 30 травня. Отруйні гриби жінка збирала разом із онучкою, та дитині їсти їх не дала. Місцеві не розуміють, як вона отруїлась, бо на грибах пенсіонерка зналась. Вона собирала собі та нажарила ті гриби, які вона знала, вона любила гриби. У нас зараз грибів повно, дощі йдуть повно. Ті гриби, що повинні з'являтися осінню, їх повно зараз. Ну, є люди, собирають, їдять, а є обминають. Симптоми отруєння жінка відчула за 6 годин після вживання смажених грибів. Та відразу до лікарні не звернулась. За словами медиків, у таких випадках рахунок іде на години. Пенсіонерка ж зволікала цілу добу. За медицинською допомогою не обращалась. Думала, все, да. Промивала желудок, думала, все пройде. Вона поступила з діагнозом підозрення на отравлення дикоростущими грибами лабораторно. Клінічно, лабораторно все це підтвердилось. Тепер, кажуть односельчани, від грибів будуть триматись подалі. Ну, я думаю, що краще їх не їсти, наїдку з їх немає із того гриба. А у нас навіть пройшов такий дощ, що шпориш пропадав був. Як будто би хто його кислотою побливав. Медики ж наполегливо рекомендують любителям тихого полювання зібрані гриби не їсти. Якщо ж наважились, стежте за своїм станом. Іноді рекомендують почувствовав недомагання, народне средство, говорять, випійте, не потрібно, повірте. Якщо ви почувствовали недомагання і ви зв'язуєте це з тим, що ви употребляли гриби, перша допомога – обращення к врачу. Загалом за півроку в області грибами отруїлись 13 дорослих та 3 дітей. Цей випадок став першим летальним. Оксана Багрій, Євген Лопатніченко. Деталі.